Вітаю усіх, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центр». Ви дивитеся інформаційний випуск, у студії ведуча Ольга Нісміянова. 9 малят народилися минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. 7 хлопчиків і 2 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 100 грамів. Найменша – 2 кілограми 700 грамів. Як повідомила чергова акушерка Жанна Вовк, серед новонароджених – одна двійня – хлопчик і дівчинка. Нові вольєри для тварин з'явилися у Хмельницькому зоокуточку Сергія Пальохіна. Їх збудували для левів, лисиць, вовка, єнотів і носух. Вольєри для ведмедів облаштують за 2 тижні, каже Сергій Пальохін. Нагадаю, у березні він перевіз свій зоокуточок з Хмельницького мікрорайону Дубове на вулицю Степанкову. І тепер це реабілітаційний центр для диких тварин, який займає 1,5 гектара землі. Офіційно відкрити його для відвідувачів Сергій Пальохін планує до кінця літа. Наталія Сідова – далі. У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Пальохіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують вольєри для ведмедів. Повинен бути не менше, ніж 60 квадратних метрів. Ми будуємо його розмірами 120. Буде зроблений невеличкий басейн, де вони можуть купатися, ну, і пообіцяли, що навіть зроблять таку, як іграшки, що буде стояти і фонтан бити такий, щоб не тільки могли скупатися, а просто стати якби, під душ. А тут житимуть леви, лисиці, вовк, єноти. Вольєр для левів, згідно стандартів, повинен бути 60 квадратних метрів на тобто на 2 лева знаходиться. У нас побудований таким чином вольєр, що він має наразі 140 квадратних метрів. Це разом з зимовим приміщенням, де вони можуть і зараз заходити, і виходити. В реабілітаційному центрі для диких тварин Сергія Пальохіна нині мешкає 40 тварин. Ще 30 мешкає у нього вдома. Вони переїдуть до реабілітаційного центру, коли тут закінчаться усі роботи. За кілька тижнів в реабілітаційному центрі очікують на поповнення. Має народити левиця. В нас пара левів образувалася, скажімо так, в 2014 році, і на протязі за 4 роки вони дали вже 2 потомства. Зараз наразі очікуємо буквально, може, 2 тижні, може, 3 тижні. Тут тяжко сказати, бо кожен буквально через день зараз приїжджає ветеринарна служба, оглядає львицю, бо вона повинна зараз вже знову нам привезти третій раз, скажімо, знову львіняток. Ну, і в цьому році в нас були і лисички, насухи, єнотики. От зараз на даний час ще от є 2 маленьких єнотика. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков кілька разів на місяць навідує підопічних Сергія Пальохіна, оглядає і за потреби лікує. Цих тварин Пальохін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Завершити будівництво вольєрів та відкрити для відвідувачів цей центр Сергій Пальохін планує до осені. Точної дати не називає. Наразі всі роботи він проводить за власні гроші і ті, що дають хмельницькі підприємці. Наталія Сідова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Покази артхаусного кіно «Просто небо» започатковують цього літа у мистецькому дворику, що діє при Хмельницькій музичній школі №1 імені Миколи Мозгового. Як розповіла заступник начальника управління культури міської ради Світлана Шевченко, наразі ведуться перемовини із компанією «Артхаус Трафік». Усі перегляди авторського кіно розпочинатимуться о 21-й годині, 13-27 липня, а також 3 та 10 серпня. 13 липня ось якраз ми започаткуємо вперше показ кіно «Під відкритим небом», якраз тут, в мистецькому дворику, і плануємо показати цікаву, на наш погляд, стрічку, біографічну драму про британського поета Далана Томаса «Запалюючі зірки». Ну, от як воно пройде, будемо очікувати і будемо бачити, які далі підбирати такі стрічки, що було би цікавого показати. Поки це все, що встигаємо вам повідомити. Наступний випуск за півгодини. Залишайтеся з нами.